Вітаю! В цій вступній лекції ви дізнаєтесь про те, що таке журналістика даних і навіщо вона потрібна. Однак давайте спочатку задамо питання, а що таке взагалі дані? Перше, що вам, ймовірно, може спасти на думку, що це дані, організовані в таблиці або текстові масиви. Наприклад, такі. Погодьтесь, це зовсім не те, з чим ви зазвичай маєте справу, адже обираючи професію журналіста, ви прагнули працювати з людьми і для людей. Однак не поспішайте з висновками. З кожним роком журналіст нагадує хороший швейцарський ніж. Він стає все більш і більш універсальним. Так само відбувається і з даними. Вони тісно пов'язані з людськими відносинами, і вони добре відображають зміну у фокусі, яка зараз настала в журналістській професії. Тепер ваше завдання не першими повідомляти про події, а надавати розуміння, чому ці події відбулися, як саме вони відбулися і до чого вони призведуть. Тепер журналіст отримав статус, який в європейських країнах виконують держслужбовці. Журналісти захищають публічний інтерес. У нас держслужбовці здебільшого захищають політичний інтерес. І тому перед вами стоїть унікальний виклик. Ви маєте оволодіти роботою з даними для того, щоб не тільки дозволити людям краще розуміти ситуацію, ту чи іншу подію, але й допомогти вирішувати досить складні проблеми. Більше того, пропонувати рішення цих складних проблем. Перш за все, задамо питання, а звідки взагалі вам брати дані? Давайте зразу домовимося, що під даними ми будемо мати на увазі все, що може бути виміряне. Навіть вас самих. Скільки кроків ви робите протягом дня, скільки годин спите, та чи інша ваша діяльність протягом дня. Важливо лише просто підібрати необхідний інструмент. Наприклад, отак це показано в програмі «Фідбек». Однак здебільшого журналісти працюють з так званими відкритими державними даними. Це дані, які надають безпосередні органи державної влади, які висвітлюють ті чи інші аспекти життя суспільства. І ці дані вже мають відповідний вигляд, за допомогою якого їх можна обробити в спеціалізованих програмах. Журналістика даних має дуже багато спільного з розслідувальною журналістикою. Однак, якщо Денис Бігус вчив вас проводити розслідування за допомогою камери та мікрофона, то в цьому модулі ви дізнаєтесь про те, як це робити за допомогою чисел і роботою з числами. Через це журналістика даних має декілька переваг. Перш за все, журналістика даних орієнтована на те, щоб вирішити проблему і показати її. Також вона дозволяє надати ресурс для вирішення цієї проблеми. Ви можете показати своїм читачам, як ця проблема може бути вирішена. По-третє, журналістика даних швидша і точніша за інші засоби аргументації. І останнє, журналістика даних створена якраз для того, щоб розказувати історії. В ній завжди присутній як аналітичний, так і емоційний аспект. Наприклад, вам потрібно пояснити своїм читачам, що насправді означають нещодавно прийняті закони про декомунізацію. Як варіант, ви можете просто процитувати цей закон. Однак це не допоможе ні вам, ні вашим читачам досягнути розуміння. А що, якщо ви зробите так, як це зробили тексти ОРГ.UA? Як бачите, в такому вигляді ці закони стають більш зрозумілішими і більш лаконічними. Однак лаконічність не є єдиною метою журналістики даних. Більш важливою її рисою є те, що вона здатна показати, де знаходяться проблеми і, найголовніше, які масштаби цієї проблеми. Наприклад, якщо ви задасте просте питання, які державні органи і в яких областях найбільше користуються російськими поштовими сервісами, а отже, їхній вміст може бути доступний російським спецслужбам. Випереджуючи вашу відповідь на поставлене питання, зможу зразу сказати, що це Запорізька область.
Якщо ви подивитеся на інфографіку, створену тим же самим ресурсом тексти.org.ua, ви відразу побачите, що і інші області, які ви навіть могли не запідозрювати в своїй рідній співпраці з російськими спецслужбами, так само використовують у величезній кількості російські поштові сервіси. Це дозволить вам поставити проблеми і бути більш обґрунтованими в своїх гіпотезах і своїх висновках. І таким чином ваші заяви будуть вже підтверджені. Варто відмітити, що досягнення хороших результатів у журналістиці даних буде від вас вимагати певних навичок. Перш за все, це вміння шукати інформацію, вміння її збирати, аналізувати, розуміти принципи, принаймні базові принципи статистики і базові принципи дизайну для того, щоб вдало візуалізувати отриману інформацію. Не кажучи вже про те, що в ідеалі ви мусили б ще й програмувати. Однак давайте залишимо програмування як ваш майбутній вектор розвитку. Незважаючи на те, що ми здебільшого будемо говорити про використання журналістики даних у друкованих та електронних ЗМІ, ті з вас, хто мають справу з телебаченням, так само можуть послуговуватися їхнім принципами. У додаткових матеріалах ви знайдете посилання на виступ на конференції TEDx одного з видатних вчених і ентузіаста статистики, особливо ентузіаста у сфері динамічної візуалізації Ганса Рослінга, який з величезним ентузіазмом демонструє, як сухі статистичні дані можуть не просто показати ситуацію, в якій опинилася не тільки окрема країна, а й весь світ, але й показати вам можливості вирішення цієї проблеми. Якщо ви звернете увагу на його виступ, ви відразу побачите, що зв'язок між числовими і текстовими даними та історіями є набагато більш доступнішим, аніж ви думали раніше.